ისევ წარმოიდგინეთ 93 წლის შემოდგომა საბჭოთა კავშირის დაშლის შემდეგ იქმნება მემკვიდრედ SNG-ს ან სურვილს, რომელიც რუსეთს ჰქონდა, რომ რეანიმაცია საბჭოთა კავშირის რეანიმაცია SNG-ს გაერთიანებით ჩაენაცვლებინა საქართველოს შესვლის გარეშე. Власне передумовами цих подій стало то, що Росія в черговий раз обманула Грузію. Вона добилася того, що важке озброєння і військова техніка були відведені від Сухумі. І після певної підготовки вони нанесли нищівний удар по грузинським підрозділам, змушивши їх відступати. Грузия с такими возможностями воевавшая с Россией практически это несоизмеримо. Естественно, там российские самолеты бомбили их, в Абхазии никогда не могло быть. Four innocent people were killed at one hit only. This is not acceptable. This is terror bombing. Только за один день на город Сухуми было выпущено более 2500 снарядов. Это же маленький город, 100-тысячный. Мирне населення просто піднялося, хто зміг піднятися, і просто тікало. Це був, знаєте, елемент хаосу. Ми виқави 11 წლის. Ро гадмоқварес гавхтидевнили. Ісети ртули періоди іс бомба, бомбების грухуни, шиші шегрдзнеба, ყოველი თვითფრინავის ხმის გაგებაზე. Бабушкинის აეროპორტისკენ უკვე რომ მიუახლოვდით, ხედავდით, რომ თვითფრინავი იწყოდა. ჩამგდებულიყო უკვე თვითფრინავი და იქ შესვლა პრაქტიკულად უკვე აღარ შეიძლებოდა, გადაკეტილი იყო. І отут ще така невідома історія злочинів російської влади, коли чому на морі не багато людей забирали, тому що вони просто топили всі кораблі. Сотнями, тысячами сухумцы идут пешком, чтобы избавиться от этих адских бомбежек и нападений. Адамианес бедесерит, чем она тертадельтикса, Кодорис, Динаре Кодорис. Ромлебит Миндорзе, Рокагехедат, Агат Чачуат Мидиотнен, та Мидиотнен Сатрац Усасрунубаши, Трес Ам Цалиян, მძიმე გასახსენებელი ამავდროულად, იმიტომ რომ ჩავხედავდით გაყინულ ადამიანებს, რომლებიც დღისით მინდორში იყინებოდნენ და ვერ ასწრებდნენ. აღმოჩნდა ერთადერთი სახელმწიფო უკრაინა, რომელმაც აი ამ ურთიერთობის ვითარებაში პრეზიდენტმა მიიღო გადაწყვეტილება, დავალება მისცა იმდროინდელ თავდაცვის მინისტრს, რომ ჰუმანიტარული ოპერაციაში ჩართულიყვნენ და მშვიდობიანი მოსახლეობის. Это выше гор может быть только горе. Вот обратился президент Грузии к нашему президенту Кравчуку и полетели, помогли. Зіграла тривогу. Ми всі прибули на службу. Нам об'явили, що так і так ми будемо виконувати державне завдання. За цей вечір і за ніч треба підготувати всі вертольоти. Накрасили крести, щоб всі бачили, що це миротворча місія, що бойові завдання ми виконувати не будемо. Ну вот эта карта перелета вертолетов, основная из Вапнярки была масса. И дальше полетели, вот САКов подсадили, два К-27 с точки зрения спасательной службы. В любом случае такая операция, подготовка ну, за нормальных умов, вольностей, она бы заняла приблизно месяц.
Це запрос місію, лист про допомогу. Поки не буде рішення Верховної Ради, то тут цього не було. Раз люди гинуть, команда загрузилась, завантажились, запустились, пішли. Документи, вже бумаги приходили в частину, вже коли ми вернулися. Посадка була в Херсоні одна заправка, після Херсона Багірова, Керч, заправка, далі Адлер і потім уже тут Аїсі. Хлопці, коли летіли туди, вони розуміли, куди вони летять. І, скажімо так, шансів повернутися всім живими і здоровими було 50 на 50. Обходили територію Абхазії, так як там були бойові дії, була небезпека, що можуть атакувати. 100 кілометрів йшли в Чорне море, там розвернулися і вийшли ми вже поті. Коли йшли морем, постійно нас супроводжували Су-27 з Міргорода. Оце вже було рішення командування повітряних сил. А от тут був конфлікт, це потім ми узнали. Прийшов парень молодий і говорить, ми вас чуть не збили. Нас ніхто не предупредив, що будуть йти група вертольотів. Прийшли в Кутаїсі, і в цей же день двома машинами з грузинськими пілотами пішли в гори дивитися ті площадки. Вже в перший день почали забирати людей. Нічого не помінялося. Все, як будто вчора почали літати, так? Ну так, да, тільки аеродром не діє. Базувалися на цих п'ятачках. І от якщо на місці йдеш, виходиш в цю розщелину, курс ноль був. Не зовсім радісні спогади. Так і погибло багато, сім'ями позамерзали. В пам'яті все осталось. Сотни людей погибло, один вертолет, вы знаете, тоже погиб вместе с людьми. Мы бы нам могли библии сомели рад пурцелепши. Ром ай эсари рад массиури кадасула халхи садац. Перед самим перевалом дуже багато було загиблих людей. Прямо лежали, не як штабеляни. Машини кинуті в цьому всьому. Ori patara bavshi moqavda kalzda davexmareo da es iqo alpur zonashi sadats iqo tovli da qinoa uqe uqe qinavda da amas moqavdes bavshi mara txeli mashi iqo gaxveuli es bavshi da gaiqina orive moqta da tiro da ro ori bavshi dameqinao moqmareva mindoda da davxmarevodi im kalso shemdeg am jariskatsma mitkharo is kalio mere gadaxta tavi moiqlao. Здравствуйте. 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 Че, похож? Постарел да. Чуть-чуть. Постарел? Да. А я был, да? Очень спасибо вам большое. Жизнь нам подарили тогда. Второй раз. Да. Очень приятно вам встретить. Тот день маленький ребенок заболел, а у него была температура 40. А это Виталик Мануил на борту, а он давал, лечил. Лечил, да, да. 40 была у меня температура, а ребенку кого-то. Да. Да. На этом рейсе сидели мы. Да? Да. 7-10 ноября перевалы будут закрыты снегом. То есть уже беженцы не перейдут. Вот поэтому мы торопились, в общем-то. Прилітаєш ці біженці, вони ж зразу всі біжать на цей верт. Хочуть всі влізти в один вертольот. Так же ж не виходить, він же не безрозмірний. Хоча ми брали місто 24 чоловік, брали по 48. Двійний об'єм. Той вертольот вже захльобувався. Ну, люба комісія по з'ясуванню
причин катастрофи, якби, не дай Боже, така сталася, сказала, причина катастрофи – перевантаження повітряного судна. Практично вдвічі. Она плакала всегда там. Когда заходили, все кричали, кричали, она боялась. Замовидит. Да, и мы вертим стали вакуум на первый раз, мы уходим в этот принцип. И с этой зедахора и ходим, где не халхи и хоро. Мы уходим, мы говорим, там зовут Завидет. Так мы ардавидови уброд. Мы ревигаться ругардай, что он сказал, чем там самое сверло потерпит. Люди чіплялися за колеса, залазили на подвісні баки, ну тільки летіть. Я їм кажу, що ви ж упадете з висоти просто-напросто. Ну, люди цього не розуміли. Ми зависали, ну, знаю, метрів 3-4, і командир починав ручкою управління крутить. Воно якби трясло і ну, як, приблизно як от яблука з яблуні падають, так і люди приблизно падали з вертольота на землю. Почали злітати, вертольот не може перелетіти через дерева. Ми знизились, сіли. Я бортехніку кажу, вигрузи трьох чоловік, як мінімум. Вийшло два чоловіка і вигнали жінку з дитиною. Я бортехніку кажу, а що жінку вигнали? Він говорить, вони по-своєму там щось між собою розмовляють і вигнали її. Ну, я говорю, давай її заберемо. Ми її затащили в кабіну, бортехнік заскочив, сюди посадили на це. На автопілот, і вона так в кабіні у нас і летіла. Та-да! Привіт, привіт! Садись. Уже так люди зашухали были, летчика не признавали. Они, да, когда заходишь, куда твое место нет, вот приходилось с кабины залезать. Было такое. Даже... Сарион, а вот катастрофа, мы сегодня с Георгием обсуждали, у вас борт с людьми. Это было до нашего прилета, потому что 30 сентября. Здесь, ну, как трагедия была, там много людей на борту, экипаж. Ваш экипаж был? Да, наш друг, наши друзья. Цепанул гору, ну, ему все, 1.5-2 метра не хватило. Броня есть у вертолета Ми-8, ставится экипаж, чтобы был сохранен, ставятся броневые листы. Поначалу полетали с ними, а потом убрали, потому что лишних людей можно взять. Людей мы набрали и полетели. Начали взлетать, и тут пошли автоматные очереди. Слава Богу, не попали. А некоторые прилетали, то были пробоїни в лопастях. Ця ситуація, вона фактично дорівнювала бойові, тому що всі гори були насичені людьми зі зброєю. Сьогодні вже теж ніхто ж не відповість, хто там з цією зброєю ходив, свої, чужі. Але весь час по вертольотах стріляли. І цей перший командир каже, що там якась сварка. А цей командир каже, ні, це вже ДШК стріляє обстріли. Ну просто не достає, там 3,5 тисячі ми йшли. Люди кажуть, ми замерзаємо в горах, ми можемо до завтра не дожити, дайте нам ну, чимось обігрітися. Я кажу, ну є у нас керосин. От вони набирають, вже запущений вертольот, він дивиться, щоб нікого не було, потім запригує бортехнік і отривається, щоб ніхто не відкрив кран. Вони вже на другий, на третій день навчились відкривати. Я где-то 6 дней ничего не ел. Когда мне дали вот этот черненький какой-то
не знаю, как кирпич настоящий, хлеб, я как-то поломал это. И помню, что я жевал, и когда шел до глотания хлеба, я не мог. И давали булку хлеба тоже нам. Отдаю окно, ну паёк так ушел, разодрали, а хлеб этот... Вот два или три человека, ее мгновенно разорвали на куски. Ее была булка, и уже ее нету сразу. Мы летали каждый день, пока не вывезли всех оттуда людей. А крайние дни, когда они уже просили, чтобы мы завезли им в горы продукты, то мы туда завантаживали в Тбилиси вертолеты продуктами, и оттуда забирали уже людей. Ну, их уже было мало, уже там... Крайні два дні працювали вже без навантаження. За 9 діб все прийшли, зробили, вернулися, возили зранку до вечора людей, вони не успівали автобусами, не успівали вивозити людей з Кутаїсі. Совместними усиллями да. Задача була виполнена. Скажімо так. Да. А взлітали обратно вже по самолітному групу відсюди взлітали. Тому що група велика, а раз ми простягнулись над містом. Ми так взлітели, построїлись і пішли. Шли, ну, на удалении 300-400 метров в боевом порядке. Обратно мы за один день долетели. Все хорошо, все нормально. Лучший вертолет в мире оказался, да? Это уже приказ по части, что прибыли. Значит, что сделано? Выполнено 291 вылет, вывезено 7634 человека, в район доставлено 487 грузов, тонн грузов, продукты питания. Медикаменты ГСР. На 10 років нас Грузія наградила. Медалі дала за мужество. А Україна? Ну, Україна, як подякую, сказали ж. Дякую. А вот тут я жалею. Вот когда мы уже готовились улетать, нашу вот эту оперативную группу от ВВС пригласили на завод винодельческий, или как он там называется, а я не поехал. Они потом приехали и очень радостно так, что зря вы там генерал, так встречали. Дома, ну як, всі були раді, і ми, і наші сім'ї. Свадьба була у жінчиного брата. Ну, от таке якесь в душі, що як там йде, можна сказати, війна, там у людей таке горе, а тут люди веселяться, сидять, наче нічого не було. Всі кажуть, що ти якийсь невеселий. Цей. Абхазати сьомзе хвалозе цотана ткам, та хвалозе меті шейлеба і ткас. Абхазачі канхорцілде, тукурі цемента картонебіс. Ро ესეთი ადამიანები როგორიც ფრინავები იყვნენ უკრაინელი ფრინავები ისინი სიცოცხლეს ჩუქნიდნენ ძალიან ბევადამეს когда украинцы появились у нас в Абхазии это нас очень воодушевило я помню вот слова этих ребят что то что сегодня в Грузии завтра обязательно может повториться и на Украине и к сожалению так и случилось Thank you.
вот здесь жили те люди, которых спасали украинские летчики. Да. О, мои старые вещи. О, шлем. Смотрите. А? Шлем от велосипеда. Ой, да. Я представляю сейчас, что переживают, я знаю точно, что переживают люди из Донбасса и Донецка. То же самое пережил, когда мне было 11. Вот это. У нас общая беда. А общая беда – это Кремль. На гашетку и курок нажимают русские парни, к сожалению, но это не их политика. Зачатки гибридной войны вот там начались, которая вот сейчас идет в Украине. Війна почалася для нас, вона не в 2014 році, вона почалася в грудні 91-го. Це той самий один із невивчених уроків історії, які Україна свого часу таки не почула. Історія подавала нам вже тоді сигнали, а могло б навчити багато чого. Раз чуя Русія, ти макав гукета, ігіве ситуація ще рідрес Україна. Там істість, ми цього добігаємо, роася рудку. Видите, чтобы все было у вас хорошо. Спасибо. Жить вам долго, растить детей, внуков, вам чтобы все у вас ладилось. Все. Спасибо за все. До свидания. Спасибо за все, чтобы 100 лет жили. А можно 102? Да. До свидания. До свидания. Пані та панове, вітаємо вас у Києві. Аеропорт Бориспіль, термінал Ді. У нас не тільки козаки піднімали історію України. Ті, хто живуть поряд з нами, вони також будували історію новітньої України і будували її досить гідно. І нам є що і нашим дітям, і нашим внукам про це розказати. Це ж була перша в Україні миротворча операція. Таким кількістю вертольотів, такий состав був. Це перший раз було, ну, як в незалежній Україні. На міжнародній арені український прапор завжди відтожнювався з миром, спокоєм і гарантією стабільності. Тобто ми не заплямували себе ані військовими злочинами, і завжди всюди, де появлялися українські миротворці, люди завжди намагалися налагодити мирні стосунки. Вони знали, там, де українці, там буде мир.